Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, у нас з вами є вибір: або дозволити продовжити ту економічну політику, яка сьогодні відбувається, і це призведе нашу з вами країну на узбіччя європейської цивілізації, або докорінно міняти економічну і монетарну політику. Якщо ми з вами готові задовольнитися 2-3% економічного зростання, то треба робити те, що робить влада сьогодні. Брати нові кредити МВФ, експортувати за кордон сировину і експортувати українців, які не знаходять собі роботи вдома. Якщо ми хочемо стати дійсно європейською країною, не тільки географічно, не тільки цивілізаційно, а й економічно, за рівнем життя, за рівнем добробуту, за рівнем перспективи для нашого суспільства, то нам потрібно обирати інший шлях. Нам потрібно збільшити економіку в 2-3 рази. І це реально зробити за ті ж 10 років, як це робили інші країни. Але для цього потрібні інструменти абсолютно іншого гатунку. Потрібна справжня промислова проукраїнська політика. Ми з вами вже почали, ми з вами вже заклали фундамент такої політики в цьому парламенті. Закон про заборону експорту лісу-кругляка з України, про який вже сьогодні говорив Олег Валерійович Ляшко. Цей закон, він вже створив тисячі робочих місць, він вже привів в країну мільярди інвестицій в цю галузь. Він захищає українські інтереси, українську екологію, створює робочі місця. Чи металургійний закон про підвищення втричі вивізного мита на металобрухт. Українські металургійні заводи з сировиною, не скорочені десятки тисяч людей, слава Богу, не втратили ми в експортному балансі понад мільярд доларів США на рік. Це дуже важливо. Ще один приклад. Згадайте, Україна колись імпортувала соняшникову олію. Після того, як були введені протекціоністські заходи на експорт соняшника понад 20%, Україна стала поступово номер один сьогодні в світі експортер соняшникової олії. Ми контролюємо 55% глобального світового ринку. Це 4 мільярди доларів США експортної виручки приносить нашій з вами країні. Так оце та політика, яку потрібно проводити в всіх галузях нашої економіки. Щоб Україна перестала бути суто сировинним експортером і додатком до успішних економік інших країн. Ми маємо для цього всі можливості. Я звертаюся до голови Верховної Ради Андрія Володимировича Парубія. Давайте наступного тижня проведемо в парламенті нарешті День промислового розвитку. Давайте нарешті приймемо закони про індустріальні парки. Купуй українське, плати українцям. Нова формула державних закупівель. Про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Через ці закони ми змінимо країну, збільшимо економіку в рази і станемо справжнім європейським успіхом. Дякуємо. Тепер від радикальної партії пані Юськова буде виступати.